Simple Ukraine. أهلاً وسهلاً بكم في قناتنا. Ось так руки майстра бояться. Тобі сложно? Ой, руки майстра, робота. Клас. Готуватиму оладі. Хотіла зробити сюрприз, але, на жаль, Коля постійно тут крутиться і не можна нічого. Мабуть, багато олії налила. Ну, нічого. Зараз будемо. Будуть великі оладі. Ого! І може краще іншу ложку взяти. Мабуть, треба менше. Це ще ж сковорода не розігрілася. Ой, добре. Ось тут оладі. Ну, це не будемо враховувати, бо я багато поклала. А зараз я спробую. Ой, лівою рукою важко. Ого! Аж уже підгоріла. Ось такі вийшли. Це не потрібно брати до уваги. Сковорода всередині йде куполом, і воно таке щось виходить. Ну добре, хай вже як є. Хто голодний, той з'їсть. Ось які красені. Коля вже наївся. Ось ще стільки залишилось млинчиків. Це горіхи, які теж потрібно полущити. Ось уже така поверхня. Нічого немає, поприбирала. І трав'яний чайочок. Доп'ю. Коля підсмажує горіхи. Ось Світлана Миколаївна рагу приготувала. Зараз ми чай трав'яний зробимо. Краса! Зараз ми будемо їсти оцей бісквіт з шоколадною пастою і чай трав'яний. А це кокосове молоко. Коля хоче бразильську страву приготувати і залити цим молоком рибу. Макека називається. Мокека. От мокека. В нас буде страва бразильська, мокека. В оригінальній страві акула використовується, але в нас буде хек. Акули немає. Та, блін, в магазині якраз переді мною останню забрали. Ну-ну. Зараз зробимо, там потрібно і цибуля, і помідор, і перець, і зелена цибуля. Чесничок, куркума, петрушка, сіль, перець. Все в нас є. А горішки трішки перепалилися. А що ти робиш? Клас. А це рапсовий мед? Так. Клас. А чому ти це? Це ж хороше.
Я і такі їм чорні. Мед усе переб'є. Угу. Поставить чайник? Та він тільки що стояв. Все, нагрій. А ми зараз у плодорозсаднику. Як тут гарно! Клас! Гарно! Вітряно! Ми в плодорозсаднику Лізгард. Ой, яка краса! Це закрили. Ага. Скільки всього! І все таке дороге! О, скільки тут всього! Через тиждень було, так? О, нормально. Ні-ні. Така маленька і там актинія. Ось Валя передала баночку квашеної капусти. Ми зараз у Липівці, приїхали по пісок. Ой, яка тут територія, цікава. Коля викликав на підмогу Сашу і будуть пісок сюди в причіп накидати. Раніше тут були кальєри по 10 метрів, ми з них стрибали вниз, то було смішно. А мені совочок де? Камера в ваших руках, чи вам совочок? Нормально совочок? Та я що, я трішки знімаю, а потім допомагаю. Зачем? Ну Поставись. Я. Ага. Я вже візі до вас, там реально дуже чутко. Плюс там скоро буде новий мост, а що буде чітко красиво. Ні, я хочу такий подивитися. Новий не цікаво. Там якийсь місток в аварійному стані. Підемо дивитись. Літом тут так називаємо лягушатні, тобто діти. Ну так. Глибина небольшая, везде все закрито. Максим шоу на шайку лебедь. Ого. Ну то таке. Якісь взрослі буде всі туди. Це природний пісок тут, так? Це річний. Ага. Пісок весь природний, просто є кар'єрний, є річний. Mm. Це от річний. Що мама робить, Саш? Mm? Що мама робить вдома? Я не знаю, злиться. Злиться? Ти чого? Ось такий річковий пісок. Вау. І аварійний місточок. Клас. Ага. Клас. Тут малеча понаїжджала, ловить рибу, мабуть. Ого! О-о-о.
Зрозуміла, що тут. От такою модулі зверху навісно. І що тут, новий побудують, так? О, да, вже намітають, з дерева. Новий місток. Железо. Железо. Маша, года нам, тут больше эмоций, чем сегодня. Ага, верю, верю. Як тут гарно. Ой, не збагнув. Де хлопці? Ой, а це... Там просто камиш. А ні, там нам. Що? Іди, іди. Ну там доски під камишем. Скільки тут аварійних... Ой, воно прогинається! Якщо желаєте красиву фотку, можна подати табуреточку здесь. Я залопотую отсюда. Алло. Так, да. Стоп. Ну, говори. Ще би забочив, а ще б'ють. Ой, як класно. Тут? А де ви думаєте, де ви зараз? Тепер зараз будемо залишати це гарне місце і вирушати далі. Так. Як? Ми готуємо бразильське рибне рагу під назвою як? Макука. Макака. Макука. Ні, макека. Ні, там ма. Макека. Макека. Мокека. Мокека, точно. Мокека. Риба. Риба. Цибуля. Перець. Помідор. Лучок зелений, петрушка зелений. Зелений, петрушечка, чесник зелений. Біла риба, в даному случае хіп, чуть підсолений. Ось риба буде залита. А, да. Кокосовим молоком. Кокос мільк. А ось Маля передала таку капусточку, квашену чи яку? Ні, це мариноване. Ой! З перчиком. Зазніми. Смажив горішки і потім меду налив зверху і перемішав. І така вийшла смакота. Горішки засмажив. Калабатіна. Та чому? І ось хлібець тут печеться. Ой, де він там? Видно? Да, да. Хліб печеться, Світлана Миколаївна випікає. І настав час пити чай, час пити чай. Ну, як напротив здвижа, там аптека. Я покажу тим, що.
на углу, это самое. На площаді аптека, ага. Рядом Аврора. Ти мені досі не розповів, що у вас є Аврора. Аврора, Аврора. Ну не та, яка там бабах і на штурм. А там всякі мелочі. Така. А хліб лайтовий. Хоп. Тут і хліб. Ну, здравствуйте мені в лицо. Що в лицо? Фонарик? Так. Так. Отже, тут іде шар цибулі, помідори, перцю. Потім рибка хек, потім знову цибуля, помідори, перець. А потім, коли воно утушиться, і коли риба вже буде м'якенька готова, тоді потрібно залити кокосовим молоком. І зверху притрусити зеленою цибулею і петрушкою. Ось так. Можна, в принципі, кришку. А, зелені цибулі нормально? Так. Да. О, там вона вже покришена, готова. Ого, так вона тверда. Ну, точніше, а ти думала, що ти пробувала? Загусла. Так, да, ну там должна і жидкість бути. Надо його розмішати, перемішати ложечки. Візьми ложечку. А, ну, давай. Оп. То що? Ой. Точно є, нічого страшного. Та там одна краплинка. Та то сиворотка. Угу. Надо було, коли не ложечкою, а вілкою таке діло. Та нічого, нічого, без різниці. Так, що я хотіла? Прикрити. Ой, яка смачна капусточка. Залили ми оцю красу кокосовим молочком. Посипали зверху приправою карі. Тепер паприкою трішечки. Може краще пальчиком взяти? А може ложечки, може так сипануть. Так от, щоб... Ой! Нормально. Щоб не сипанути сильно. Отак, достатньо. О, краса. Так, і куркуму? Так, давай. Для красивого цвета. Ой-ой-ой. Да нормально. Ты ложечкой потом размешаешь. Добре, ложечкою зараз ми зробимо. Угу. Я думаю, достатньо. Чи ще? Вона полезна. Ой, ну все, достатньо. Така буде краса. І зараз ще розмішаю. І ще зверху Коля трішки солі додав і посипали зеленою цибулькою та петрушкою. А ми зараз з Колею гуляємо, опинилися в центрі. Ось, гарно. І подивіться, яку тут намалювали красу. І написано там «Дякую захисникам України». Ось так розмалювали цю стіну. Ідемо в АТБ. Вийшли з АТБ, купили морозиво. Смачне ківі-полуниця. І купили олію соняшникову, потім сметану, туалетний папір, серветки, чіпси. Все ще? Я там по мелочі. Сладке. Нарешті ми повернулися. Нас зустріла Фіна. Фіна, малесенька. Ось тут вона лежала і, мабуть, їла бісквіт. Коля купив отакий чай. Папір. Чіпси для фільму. Далі ось така шоколадочка. Сметана, серветочки, ще вологі,
серветочки, олія соняшникова. Далі я купила апельсинки і банани, а Коля купив фейхоа. Ось таке. Ой, цікаве. Фейхоа. Дуже цікаве. Зараз ми розріжемо фейхоа, щоб побачити. Так? Як небо. Цікаве яке. А його їсти прямо зі шкіркою?